Компанія «Укрнафта» досі не віддала державі дивіденди за 2011-2013 роки. Про це під час години запитань до уряду у парламенті заявив перший заступник міністра фінансів Ігор Уманський. Кабмін розраховував отримати від підприємства майже 2 мільярди гривень. Виплату цього боргу передбачає нещодавно ухвалений закон. Нагадаю, «Укрнафта» – це публічне акціонерне товариство, в якому 50% плюс одна акція належить державній компанії «Нафтогаз України», а понад 42% компаніям, наближеним до Коломойського. І саме вони опираються в виплаті дивідендів. Після цього повідомлення урядовця виконувач обов'язків голови правління «Укрнафти» Олексій Кущ надіслав офіційне повідомлення «Нафтогазу» з відмовою платити. Мовляв, це ще «Нафтогаз» винен майже 900 мільйонів. Відповідний документ на своїй сторінці у Фейсбуці оприлюднив нардеп Сергій Лещенко.